Opel Vivaro. Замена ремня ГРМ. Для того, щоб зняти ремень ГРМ, нужно для поменять. Без подъемника, без ничего. Надо поставить під борт пенек, під двигатель домкрат. Знімаємо шківочок. Знімаємо цю подушку. В осеннем небе голубка порхает, Отверстие что ждет завтра, только Бог знает, для только ему метки известно, ГРМ и только на он распредвалу рассудит одно по лишь шестерне. ясно, что после нас То тут есть что-то коленвал будет, прокручиваем. если б дали возможность жизнь Шестерня начать должна сначала. оцей Я прорез на ничего зубику не поменял бы, где-то чтобы те до же отличика кадры, доходит. тот же А кинопленки, шпонка чтобы рядом там столько реглаза должна девчонки, дивитися синего між прокола, двома куполами отливами, храмов, жизнь плюс-минус. бесцветным ядом на самом И дне туда, стакана. через это отверстие, тут В окна картина и 9 граммов сердце побачим. полное никотина. Если б дали возможность жизнь начать сначала, я ничего не поменял бы, чтобы насос голубка летала в этом топливний небе помічати не что треба, я для себе зробив Одному Богу помітки. известно. Зуб помітив і на корпусі, думаю, хай буде так. Ну, типа для уверенності. Ну, в принципі, його пофіг, можна не по... Все, для того, щоб відкрутити, зараз покажу щось. Новий. Там така площадка знаходиться. Отак вона прикручена. Над двома болтами. Один болт і другий болт. Подключно 13. Відкручуємо повністю з роликом. Ставимо ролик. Спочатку знімаємо ремня, площадку відкручуємо. Знімаємо ремень. Ставимо площадку. Тут він в центрі. Крайне слева зажимаем, фиксируем, потом попускаем, сюда блок скручиваем и натягиваем. И пробуем потом натяжку. Потом як уже затянули нормально, ну что типа все, не надо без натягивать. Зажимаем и все. На ремню присутствует ось одна пометка, яка йде на коленвал. І на розпредвал. На розпредвалу, на шестерні розпредвалу, де метка через отверстие, що там отлично. А на коленвал, на шестерні коленвала, ось сюди. Вот тут должна бути. Вони должны совпасти. Ніде не розбіжності, нічого. Все. Ось примерно оцим болтом натягую. Тепер можна його викрутити і викинути. Назад коробочку, я його назад взяв. Зараз покажу, яка натяжка должна бути на ремні ось. Ось меточка, бачите, на ремні меточка одна. І на розпредвал, на насосі не нужно. Ось меточка друга, ось напротив. Ось зараз як ремінь проворачується. Непринужденно на 45 градусів. Тобто нормально. Все, тепер збираємо обратно послідовності. І все. Поїде машина. Защитка снизу поставиться. Снизу, по згорі не вийде. Так, всем удачи, до свидания.